Подільська панорама до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас і зараз анонс першої частини програми. Два замість одного. Червоно-чорний прапор поряд з державним вивішуватимуть у пам'ятні дати на адміністративних будівлях області. Паперові чи електронні? Талони на прийом до лікаря у хмельницьких поліклініках поки не скасували. Розширення території або за яких умов 4 села області приєднаються до Хмельницького. Червоно-чорний прапор поряд з державним вивішуватимуть на адміністративних будівлях Хмельниччини. Таке рішення сьогодні ухвалили депутати обласної ради. На які дати підніматимуть стяг, стане відомо згодом. Подробиці у сюжеті Світлани Русіної. Питання використання червоно-чорного прапору поряд з державним на сесії облради розглядають першим. Саме цього 22 березня вимагали представники фракції «Свобода» та учасники АТО. Сьогодні перед голосуванням вони заносять до зали стяг. Свою позицію щодо символіки пояснює воїн-доброволець Олег Зозуля. Кожного з нас є такий прапір, хто на фронті. Для чого? Для того, коли загине наш побратим, під цим прапором його виносять з поля бою, під цим прапором його везуть додому. Ці прапори розвивалися над Донецьким аеропортом, над Пісками, над Карловкою, над Старогнатівкою, над Білокам'янкою, над багатьма блокпостами і позиціями, де ми тримали оборону і де до сих пір тримаємо оборону. За використання на території області червоно-чорного стягу голосує 51 з 57 зареєстрованих обранців. На які дати його підніматимуть, наразі невідомо. За словами голови облради Михайла Загородного, щоб визначитися з переліком, депутати звернуться до Українського інституту національної пам'яті. Червоно-чорний прапор поряд із синьо-жовтим використовувався за часів козацької доби, а від 1940 року він став неофіційним символом правого крила українських націоналістів, розповідає історик Микола Кабачинський. Він використовувався швидше як символ, ніж як офіційний затверджений, але вся справа в тому, що він справді символізував цю боротьбу українців впродовж всієї війни Другої світової і в післявоєнний час, коли ми пам'ятаємо, українські націоналісти досить таки потужно боролися за відродження української державності. За використання червоно-чорного стягу поряд з державним раніше проголосували депутати Нетішинської та Кам'янець-Подільської міських рад. У Хмельницькому ж відповідна пропозиція винесена на розгляд депутатів міськради 11 квітня. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Запит щодо діяльності комуністичної партії у Хмельницькому подав депутат Віктор Бурлик під час сьогоднішньої сесії обласної ради. Обранець звернувся до обласної нацполіції та Служби безпеки України в області з проханням моніторити випадки зборів представників забороненої в Україні політсили. За рішення підтримати запит проголосували 43 з 57 присутніх на пленарному засіданні депутатів обласної ради. Попри те, що Верховна Рада прийняла закон про декомунізацію, видно, є люди, яким на це все одно, і вони собі далі проводять збори. Я звертаюся до силовиків, до Служби безпеки України, до Національної поліції. Якщо ви на це не будете реагувати, якщо ви це не моніторите, то повинна, значить, моніторити вулиця, і вулиця повинна реагувати. Нагадаю, вчора у Хмельницькому члени обласної молодіжної організації «Січ» влаштували акцію протесту під стінами макаронної фабрики. Бо вважають, що саме на підприємстві, яке очолює перший секретар Хмельницького обкому Компартії, і відбувся пленум комуністів 16 березня. Начальник головного управління поліції в області Василь Віконський не на камеру нам повідомив. Лише після перевірки правоохоронці зможуть прокоментувати, чи дійсно заборонена політсила наразі діє у Хмельницькому. Діагностичного препарату туберкуліну не вистачає в області. Про це заявив директор Департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. Наразі в лікувальних закладах краю є п'ята частина від необхідної кількості доз. Як пояснив головний епідеміолог області Олександр Мирний, це залишки з минулого року. Препарат туберкулін окремо має закупляти на початку року кожна тергромада області. В Департаменті охорони здоров'я наразі не володіють інформацією щодо кількості придбаних доз. Таку інформацію ми отримуємо раз в квартал, сьогодні березень, ще квартал не закінчився, в квітні на початку ми будемо знати, хто що закупив. Якщо говорити конкретно, то у нас 72 876 доз туберкуліну залишилося з минулого року на 1
січня 2018 року. Якщо він буде своєчасно закуплений на початку року, охопити до кінця року дітей, які підлягають щорічній туберкульозній діагностиці, вдається охопити. Талони на прийом до медиків у хмельницьких поліклініках не скасували, бо не всі медичні заклади обласного центру оснащені комп'ютерами для електронного обліку пацієнтів. Про це повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Скільки часу потрібно для впровадження нової системи, посадовець не повідомив. Наразі відмовитися від паперової тяганини готові 2 з 23 амбулаторій обласного центру. Далі Тетяна Присикар. Медреєстратор Хмельницької амбулаторії сімейної медицини номер 2 Аліна Міщерякова видає пацієнтам електронні талони, але роздруковані на папері. Розповідає, у тестовому режимі система працює близько місяця. Каже, це дозволяє економити час пацієнтів. Коли приходить людина, в нас перше питання, яке ми задаємо, чи є мобільний телефон, якщо ми її реєструємо. Якщо вона вже є в базі даних, то знаходимо карточку, бо в карточках є на карточці є її ID-код. Ми його одразу заносимо і даємо талон. Увесь процес займає близько 3 хвилин. Трохи більше часу знадобиться, аби записатися до профільних спеціалістів. Тут діють паперові талони старого зразка, каже реєстратор Хмельницької міської поліклініки номер 1 Вікторія Саковська. Його й тримає в руках Надія Антонівна. Раз на рік жінка проходить профілактичний огляд. Каже, записуватися у реєстратурі та отримувати там направлення просто звикла. Я талончик брала, якраз людей не було, а жінка каже, що то все буває. І талони старого зразка, і ті, що в реєстратурі іменують електронними, явище тимчасове, переконує завідуюча амбулаторії загальної сімейної медицини номер 2 Галина Когут. Вона стверджує, що видають їх лише заради зручності пацієнтів. Тому що пацієнти не привикли, це їм дає змогу, особливо люди похилого віку, яка година, наскільки він записаний, до якого лікаря, який кабінет, це більше для пацієнта. А не скасовують таку практику в амбулаторіях Хмельницької ще через звітність, пояснює головний лікар міського центру ПМСД номер 2 Людмила Головко. Так нині медики обласного центру ведуть облік хворих. Ці талони поки що зберігаються, тому що немає роз'яснень Міністерства охорони здоров'я щодо формування оцієї звітної річної форми по захворюваність і поширеність захворювань по області. Тому ці талони статистичні ще зберігаються. Та після скасування талонів порядок запису до лікарів не зміниться. Пацієнти, як і раніше, можуть звертатися в реєстратуру, записуватися телефоном або онлайн, заявили в міському управлінні охорони здоров'я. Тетяна Присикар, Володимир Саприкін, новини Поділля-Центр. Сьогодні вранці загорівся ліфт в одній з багатоповерхівок у Хмельницькому мікрорайоні Гречани. Про це повідомили в прес-службі обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Пожежа сталася в будинку на вулиці Олімпійській на 9-му поверсі. Мешканці відчули різкий запах диму і викликали рятувальників. Надзвичайники встановили, що загорілися двері ліфта. Вогонь знищив 4 квадратних метри приміщення на 9-му поверсі. Причину пожежі поки не встановили. Водія «Опеля», який сьогодні зіткнувся з «Лексусом» у Хмельницькому мікрорайоні виставка, медики не врятували. Чоловік помер у кареті швидкої під час проведення реанімаційних заходів, повідомила головний лікар Хмельницької станції екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. На момент приїзду медиків чоловік був заблокований в автівці та перебував у стані клінічної смерті. Його діставали надзвичайники за допомогою спецзасобів. Отримали травми і пасажири «Опеля» та «Лексуса» та водій позашляховика. Нагадаю, біля зупинки медтехніка зіткнулися «Опель» та «Лексус». Усі обставини ДТП з'ясовує слідчо-оперативна група. Чотири навколишніх села можуть приєднатися до обласного центру. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Серед претендентів – Давидківці, Пирогівці, Шумівці та Шаровечка. Питання об'єднання цих сіл з містом в єдину громаду звучить не вперше. У 2015 році Хмельницький зацікавився можливим розширенням своїх територій. Але тоді не було відповідних нормативів, які б дозволили це зробити. Чи підтримують селяни ідею об'єднання з обласним центром, дізнавалася Дарина Денисенко. Це село Шаровечка Хмельницького району. З бюджетом у 8 мільйонів гривень селяни тут самі собі господарі. Очільник Шаровечки Болеслав Бондар каже, про об'єднання з обласним центром громада села чула та поки хоче бути самостійною. На сьогоднішній день громада визначила, що потрібно спробувати відповідно до закону про добровільне об'єднання самостійно попрацювати. Ми не заперечуємо обговорити питання про приєднання до обласного центру, але мається на увазі тільки після того, як буде створена об'єднана громада. І яким чином ми зможемо тут працювати. Не проти об'єднання, але не з обласним центром у Давидківцях Хмельницького району, каже місцевий сільський голова Олександр Ланкевич. Який бюджет вашого села?
до 6 мільйонів. Він так. Зріс в результаті цієї децентралізації? Ні, він не зріс. Ми як фінансувалися, так і фінансуємося. Але якби ми були об'єднані, так, на даний час, так, то ми б більше би бюджет мали. Об'єднати навколо себе 4 села, а це Давидківці, Пирогівці, Шаровечка та Шумівці, прагнуть у Хмельницькому. Секретар міської ради Михайло Кривак каже, місто має розвиватись, а без розширення зробити це неможливо. Та наполягати на створенні спільної селами громади не будуть, поки вивчають можливі варіанти. Місто мало би розширити свої межі за рахунок новоствореної ОТГ, що дало можливість, наприклад, реалізувати якісь плани, ті, які не можна зреалізовувати вже в місті за браком землі. Об'єднання має бути взаємовигідним. Місто має щось від цього отримати, відповідно, мешканці тих сіл. Серед переваг об'єднання з Хмельницьким, розповідає Михайло Кривак, розвинена інфраструктура, будівництво індустріального парку, що відкриває перспективу створення нових робочих місць. Та очільники навколишніх сільських громад мають свої контраргументи. Місто цікавиться іншим, як вирішити свої власні питання і яким чином. Тому звучали прямі відкриті думки, для чого потрібно це розширення і все інше. Але ще раз хочу пояснити, що так кардинально громада змінювати ситуацію не хоче. Ми будемо ці питання обговорювати на виконкомі, на сесії, будемо робити опрос, хто, куди люди вважають йти, як вони це бачать, це об'єднання. Місто Хмельницький об'єднатись із прилеглими селами має на рівних умовах, каже директор Хмельницького відокремленого підрозділу Центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Бо, за його словами, селяни бояться втратити свою незалежність. До того часу, поки місто буде відноситись до цих населених пунктів як старший брат, до того часу села не будуть їх сприймати. Потрібна чітка програма з боку міста обласного значення, що Рівному може запропонувати, тобто Рівному по значенню населеному пункту може запропонувати місто Хмельницький. Інших варіантів я просто на сьогодні день не бачу. У Шаровечці вже визначились із напрямком розвитку. До Хмельницького долучатись не будуть. Натомість об'єднали навколо себе Мацьківці, Волицю і Малашівці. 29 квітня тут відбудуться перші вибори. Щодо Давидківців, Шумівців та Пирогівців, то у цих селах поки роздумують, чи приєднуватись до Хмельницького, чи утворити окремо ОТГ. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Ви дивитеся Подільську панораму. Далі анонс її другої частини. Місячник благоустрою хмельничан запрошують на загальноміський суботник. Замість книг – видатні особистості. В обласному центрі вдев'яте організували живу бібліотеку для містян. Українські візерунки та національна символіка. Житель Чемеревецького району створив хату-писанку. Трьом неплатникам аліментів на Хмельниччині суди призначили покарання у вигляді суспільно-корисних робіт. Про це сьогодні під час засідання обласного штабу зі стягнення аліментів заявив начальник управління Державної виконавчої служби краю Роман Касянюк. Наразі визначають місце та вид робіт для боржників. За попередніми розрахунками, година суспільної праці коштуватиме 22 гривні. З початку року в області державні виконавці стягнули з неплатників понад 31 мільйон гривень аліментів. Це на 9 мільйонів гривень більше, ніж минулого року. Лише за останній тиждень мобільними групами по всій області було проведено ряд заходів та було описано, вилучено, арештовано ряд об'єктів майна, саме і нерухоме майно, і один житловий будинок. Передано на реалізацію два автомобіля та описано ряд іншого рухомого майна. В подальшому, після визначення ринкової вартості цього майна, воно буде передано на реалізацію для подальшого погашення заборгованості по аліментах. Обладнати міні-сквер на вулиці Трудовій в обласному центрі пропонує хмельничанин Антон Герасименко. Звернення про це він зареєстрував в єдиній системі місцевих петицій. У районі Загодзерно чоловік просить поставити лавочки, урни для сміття, привезти до ладу газон та встановити освітлення. На думку автора петиції, міні-сквер прикрасить цей мікрорайон, оскільки тут немає парків. Наразі звернення Антона Герасименка підтримали 7 хмельничан. Для розгляду петиції міською владою, нагадаю, необхідно 500 голосів. Живі книги читали сьогодні в обласному центрі. У міській центральній книгозбірні організували 9-ту живу бібліотеку. У ролі книг були хмельницькі лікарі. Про що розповідали читачам, знає Світлана Поробок.
Сергій Дунаєвський працює лікарем, судмедекспертом. Щодня, каже, спілкується з десятками пацієнтів, котрі зазнали чи вчинили насильство. Чесно, дуже втомлююся. Пацієнти бувають теж люди різні. Історії кожного пацієнта також різні, але завжди, говорить лікар, приголомшливі. Дуже страшні історії бувають і не часто пов'язані, може, навіть не стільки з жорстокостю, а скільки з байдужістю, можливо, людей. Тобто нам здається, що там може бути жорстоким, а байдужість теж може бути жорстоким. До роботи судмедексперта лікар був поетом. Тепер, каже, здатен писати не ліричні вірші, а сценарії детективних фільмів. І про все це він сьогодні розповідає читачам. Попереднім читачам поговорили про все. Людям дійсно цікаве. Директорка Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи каже, жива бібліотека вчить вести діалог, підтримувати розмову та слухати співрозмовника. Бо цього, вважає Тамара Козицька, в сучасному світі не вистачає. У нас були випадки, коли люди друзями ставали. Люди дуже часто спілкуються в соцмережах, десь в інтернеті, і вони втрачають те саме живе спілкування. Тривалість спілкування з живими книгами 20 хвилин. За цей час читачка Наталія Бондар, психолог за фахом, встигла чимало дізнатися від Альони Мединської, лікаря обласного госпіталю ветеранів війни. Як саме вони надають допомогу людям, які постраждали чи отримали якусь стресову ситуацію, адже це дійсно важко. Живою книгою може стати кожен, каже Тамара Козицька, бо в усіх є історії, які варто розказати. Цікавих історій набагато більше, ніж про це написано книг. Хто спілкуватиметься з читачами наступного разу, бібліотекарі ще не вирішили. Та практику живої бібліотеки планують продовжувати. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділяцентр. Політику тіла показали у Хмельницькому. Це виставка світлин із блоку Харківської школи фотографії. Проєкт розповідає про виокремлення індивідуального з площини колективного через зображення оголеного людського тіла. Жіночим оголеним тілом в фотографії харків'ян проявляється якраз от така тема незахищеності, тема беззахисності під впливом політичного режиму. Проте є і інший аспект. Чому так багато жіночого і так мало чоловічого тіла? За чоловіче тіло могла бути подвійна стаття, і ця стаття звучала як гомосексуалізм та порнографічна пропаганда. Чоловіче оголене тіло покривалося такою пеленою невідомості. До інших тем, з 1 квітня в області тимчасово заборонять рибалити. З наступного тижня і до кінця червня на водоймах триватиме нерест. Про це повідомляє прес-служба Держрибагенції області. Заборона на промисловий і любительський вилов діятиме на Дністрі і усіх його притоках, а також на водосховищах з 1 квітня по 10 червня. На інших річках – до 20 травня, на непроточних водоймах – до 30 червня. За кожну виловлену у період нересту рибину загрожує штраф, наголошують в Держрибагенції. До прикладу, за пійманого товстолоба рибалці доведеться відшкодувати 255 гривень, за сома – 425 гривень, за карася – 17 гривень. Якщо вину рибалки, як браконьєра, доведуть. 31 березня у Хмельницькому відбудеться загальноміський суботник. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Керівників підприємств, державних та комунальних установ, власників магазинів та закладів відпочинку закликають прибрати свої території. А мешканців багатоповерхівок та приватних будинків комунальники просять подбати про чистоту у під'їздах та поблизу помешкань. Місячник благоустрою та санітарної очистки у Хмельницькому розпочався 19 березня і триватиме до 19 квітня. До Великодніх свят в обласному центрі планують прибрати від сміття парки, ринки, дитячі і спортивні майданчики та прибережні смуги водойм, повідомляють міській раді. Хата писанка існує у Чемеровецькому районі. Глинобитну оселю перетворив на витвір ужиткового мистецтва міський житель з Тернопільської області, котрий і придбав у Збрижі житло. Розписав його українськими візерунками та національною символікою. Глинобитна хата ззовні прикрашена декоративними візерунками. Усе розписував художник із села Кутківці, росіянин за національністю пан Сергій, який каже, ця робота йому припала до душі. Особливо старанно, зізнається майстер, він виписував та вимальовував стилізований український тризуб. Крім державного символу у квітках, хату прикрашають лелеки, жартиці, півники, квітчасті візерунки. Господар садиби Анатолій Швець роботу схвалив. Ніхто прямих питань не задає, але я думаю, що люди також трохи здивовані, думають, який чоловік дивакуватий, що він тут розмальовує. Односельцям чудернацькі оздоби подобаються, хоча й трохи дивують. Ще тут нас такого не було, я не бачила. Господар каже, в давнину українці прикрашали свої оселі подібними оздобами, щоправда, не ззовні, а всередині. Хоче її під старинку, коли жили українці, не так, як ми тепер десь рівняємось там на Америку чи на Європу.
щоб суто українське, наше. Збережани до намагань господаря перетворити стару хату на автентичний витвір мистецтва ставилися, зізнаються, скептично. Коли я вперше подивився на цю хату, я думав, що нічого з цього не буде. Мрії мають властиві збуватися. Я думаю, що його мрії обов'язково збудуться. Та хата вийшла на славу, вважає господар, і тепер на неї в Збриж приїздять поглянути та познайомитися з дивакуватим господарем хати писанки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу.